музей історії міста, писанкового розпису та Гуцульщини і Покуття. А також ратуша, залізничний вокзал, народний дім, молодіжний центр, перша школа, гімназія і чимало храмів міста. Усі ці споруди ви зможете побачити в одному місці. В рамках культурологічного проєкту «Коломия – наше місто» до фондів музею історії міста передали макети-мініатюри найвизначніших будівель столиці Покуття з нагоди 775-ї річниці з дня першої згадки про Коломию, розповідає засновник культурологічного проєкту Михайло Петрів. Ідея ця не нова, ідея давня, вже декілька років. Цю ідею втілив в життя пан Валерій Дідорак, який створив своєю енергією, своїми руками, думками такі прекрасні макети архітектурних принад нашого міста. І цей макет міста зараз передається як дарунок до фондів музею історії міста Коломиї, а фактично це є дарунок містові Коломиї з нагоди 775-річчя першої літописної згадки про Коломию. Під час створення мініатюр скульптор Валерій Дідорак дотримувався усіх масштабів і пропорцій будівель. До слова, кожну пам'ятку архітектури супроводжуватиме інформаційний буклет. Перший уже надрукували. Його автор, директор музею історії міста Михайло Арсак, вже ділиться планами про реконструкцію зали, в якій розмістили історико-архітектурний комплекс мініатюр. Зал, в якому експонується ця експозиція, уже сьогодні показує про те, що він мусить змінитися. Він має дійсно стати круглою залою музею історії міста Коломиї, не просто фойє, а тою круглою залою, з якої відвідувач починає дивитися наш музей. Ми маємо уже свій задум, як його переоформити, з чого починатиметься екскурсія у музею міста Коломиї. І думаю, що наступного разу ви прийдете до музею вже в оновлений круглий зал музею. І ці пам'ятки, які сьогодні експонуються у музею, вони заграють зовсім іншими кольорами. Буде відвідувачу цікаво подивитися їх у музею, і заінтригується відвідувач піти по Коломиї і подивитися всі пам'ятки архітектури в оригіналі. Окрім цих будівель, до складу історико-архітектурного комплексу увійдуть мініатюри пам'ятників Тарасові Шевченку та Івану Франкові. Також у планах вже найближчим часом розмістити такий комплекс мініатюр і в центрі міста. Ініціатори переконані, що це стане окрасою нашого середмістя і орієнтиром для початку туристичних маршрутів гостей Коломиї. З сьогоднішнього дня все історичне середмістя міста Коломиї знаходиться у музеї історії міста Коломиї. Автор проєкту «Коломия – наше місто» Михайло Петрів, передаючи такий фактично безцінний подарунок музею історії міста Коломиї, в цілому в комплексі з підставкою, з вітражною картою і з макетами міського архітектурного середмістя, знаєте, зробив це дуже щиро і дуже добре. До втілення ідеї долучилось чимало творчих коломиян: Валерій Костянтин Дідораки, Володимир Блащук, Юрій Скнар, Роман Кочержук та Андрій Щербина. Окрім презентації мініатюр, відбулася виставка автентичних сувенірів авторства Костянтина Дідорака, присвячених нашому місту. Ольга Гереджук, Андрій Гарашчук, події НТК.